Добрий вечір. Слідство інфо в ефірі. Це програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. І в цьому випуску про нові офшорні таємниці президента, про корупціонерів, які не гребують заробляти на інвалідах. І вічна вже тема оборудки з житлом для військових. А тепер про все це докладніше. Бізнес-проект під прикриттям соціальної програми. Платіжні термінали для інвалідів не мають з ними нічого спільного, окрім наліпки. Рядовим військовим бараки, водокачки і магазини воєнторгу. А керівникам будинки та елітки. Офшори назавжди. Як поживають заокеанські компанії президента і як Порошенко залагоджує скандал. Більше місяця минуло після виходу спецпроекту нашої програми «Офшори державного рівня». Він стосувався, зокрема, фінансових таємниць президента Порошенка. Розслідування викликало значний суспільний резонанс, і його змушений був коментувати сам глава держави. Та чи був президент відвертий із суспільством? Анна Бабінець з'ясувала, що навіть після скандалу навколо панамських документів Петро Порошенко приховав правду про свої таємні офшорні операції. Публікація документів з Панамського архіву застала Петра Порошенка в Японії. Існування створеного на його ім'я офшорного ланцюжка, який через Нідерланди та Кіпр веде на Британські Віргінські острови, президент України пояснив необхідністю передати свою кондитерську корпорацію «Рошен» у так званий «сліпий траст», тобто у довірче керування авторитетній закордонній структурі. Сліпий траст або блайнд траст – це траст, у якому довірені особи мають повну свободу дій щодо активів, а одержувачі вигод не мають ніякої інформації про активи трасту і не мають права втручатися в роботу довірених осіб. Підписання угоди про довірчу власність відбулося після дуже довгих консультацій, узгоджень 14 січня цього року. Передача активів Ротшильд також завершилася в кінці березня чи на початку квітня. Насправді, на момент цієї заяви 10 квітня жодного сліпого трасту ще не було. Він з'явиться лише 27 квітня, коли швейцарська компанія Rothschild Trust стане власником акцій кіпрської компанії CEE Confectionery Investments Limited, яка об'єднує активи Рошену. Як має виглядати сліпий траст, щоб всі повірили у його існування? Ми спитали у експертів. Для того, щоб ми побачили траст, що має відбутися з кіпрською компанією? Ну, на мій погляд, там мають з'явитися акціонери, які на підставі угоди про довірче управління цими акціями керують. І вже вони мають визначати директора цієї кіпрської компанії. Акціонери в Рошені змінилися, але для реального управління компанії цього недостатньо. І президент про це знає. Чинний менеджмент компанії буде замінений на представників, призначених Ротшильд. І жодного впливу ні я, ні мої представники мати не будуть. Такий план Петро Порошенко виклав 10 квітня. І вже 25 квітня у кіпрській компанії з'явився новий директор. Тільки ним чомусь стала не довірена особа Ротшильд Траст, а Сергій Зайцев, колишній однокласник Порошенка і топ-менеджер президентського Рошену. Зміна власників має відобразитися і в українському реєстрі. Однак наразі там змін немає. Власником Рошену залишається Петро Порошенко. Я думаю, це має бути видно навіть в українських реєстрах, там, де відображаються кінцеві компанії і бенефіціари. Це в Україні, це, можливо, в наглядовій раді, це, можливо, навіть в правлінні компанії, серед менеджменту компанії. Ймовірно, давно обіцяні президентом Ротшильди саме зараз перебирають повноту влади в українській корпорації «Рошен», відсуваючи президента від керування компанією. Ми будемо уважно стежити за реальними змінами у менеджменті корпорації «Рошен». Та отримана нами інформація змушує серйозно сумніватися у тому, що бізнесмен Порошенко готовий грати за правилами. Кіпрська фірма, якою нещодавно почав керувати Ротшильд Траст, 25 березня випустила 18 тисяч акцій і продала їх по 218 євро за кожну українському ПАТ ЗНКів Prime Assets Capital, власником якого є Петро Порошенко. Загалом фонд, який об'єднує активи президента України, того дня купив акцій на 3 мільйони 926 тисяч 160 євро. Оскільки на той момент власником кіпрської компанії через компанію на Британських Віргінських островах також був Петро Порошенко, ця транзакція виглядає підозріло. Ми звернулися з цим документом до експертів. Очевидно, що ті кошти потрібні кіпрській компанії, і вона їх буде використовувати для якихось цілей, важко сказати, для яких. Это может свидетельствовать о том, что фонд накопил некий свободный кэш в валюте. Ему понадобился способ его передать за границу. Это как раз тот самый способ. Чи потрібні були бути відкриті рахунки? Да, безусловно. Как можно 4 миллиона евро зачислить и перелить? Из того, что я здесь вижу, что выпущены акции на сумму, превышающую 3 миллиона долларов. По этим акциям отсутствует какая бы то ни была задолженность, стала быть, она оплачена, не оплачена, и больше того, тип платежа указан – кэш. Что тут еще говорить? Тут рахунки мають? Совершенно верно. Ще півроку тому Леонід Антоненко працював у Нацбанку і видавав ліцензії на проведення українськими компаніями операцій за кордоном. Тому його дуже зацікавила така велика інвестиція. Речь идет об инвестиции украинской компании в акции иностранной компании. Такая инвестиция требует получения лицензии. Ми разом читаємо постанову Нацбанку про врегулювання ситуації на грошово-кредитному та валютному ринках України від 3 березня 2016 року, за 3 тижні до того, як фонд Порошенка придбав акції кіпрської компанії з офшорного ланцюжка, створеного під президента та його сліпий траст. Для того, чтобы совершить платеж за акции, надо получить индивидуальную лицензию. И тогда можно будет купить. Это первое. Второе. Совершить платеж по этой лицензии, как вы видите, в силу пункту 20 запрещено. З постанови, підписаної головою Нацбанку Валерією Гонтарєвою, випливає, що на момент виведення валюти за кордон фондом Порошенка жодної законної можливості це зробити не існувало. Це було прямо заборонено. Однак документ з кіпрського реєстру не залишає сумнівів, що така операція відбулася. Ми відправили запит у Нацбанк про отримання ліцензії фондом Порошенка, однак відповіді нам досі не надали. Коли фонд Порошенка купив акцій на майже 4 мільйони євро, того ж дня він передав їх своїй же компанії з Британських Віргінських островів Prime Asset Partners Limited. Яким чином відбувається така передача? Це передача, продаж. Які варіанти передати акції, які шляхи? Це має бути або продаж на компанію BVI, або дарування на компанію BVI. Теоретично могла б бути ще якась міна, але у BVI-ної компанії фактично немає більше якихось активів, які вона могла б поміняти на ці акції. Тому це або дарування, або договір купівлі-продажу, мабуть. Президент Порошенко не міг не знати про транзакцію у 4 мільйони євро за кордон, яку здійснив його власний фонд. Також він не міг не знати, що його ж власна віргінська компанія раптом отримала тисячі акцій. Проте через 2 тижні після цих операцій Порошенко робить таку заяву про свою офшорну острівну компанію. Компанія не має відкритого рахунку і, відповідно, немає жодної жодного пенса, жодної копійки фінансових перерахувань. До речі, хочу прояснити ситуацію. Так само, як і статутний фонд, її не наповнювався, бо це буде відбуватися по схемі вже Ротшильда. Слова президента відверто суперечать фінансовим документам. Постає питання, а чи знають у компанії Ротшильд про незаконні дії структури, яку вона взяла у довірче керування? Чи влаштовує авторитетну швейцарську структуру такий стан речей? І що про це думає сам глава держави? На жаль, юристи президента з фірми ICU не знайшли часу для інтерв'ю, однак надали свої коментарі письмово. По-перше, стосовно призначення у кіпрську фірму однокласника Порошенка Сергія Зайцева. Сергій Зайцев очолює департаменти зовнішньоекономічної діяльності корпорації «Рошен». У зв'язку із цим він був призначений до складу ради директорів іноземної компанії на перехідний період. Питання зміни менеджменту холдингової компанії розглядається Ротшильд як трастовим управителем та буде вирішено ними найближчим часом. І найцікавіше – про 4 мільйони євро, які, як ми знаємо з кіпрських документів, фонд Порошенка сплатив за акції спорідненої кіпрської фірми. ПАТ Зенків Prime Assets Capital не купувало акції кіпрської компанії CEE Confectionery Investments Limited. Фонд набув акції на підставі договору підписки на акції кіпрської компанії. В обмін на випущені 18 тисяч акцій фонд зробив внесок до акціонерного капіталу кіпрської компанії. А саме фонд вніс належну йому частку у ТОВ ЦЄКК. Перевіримо вище сказане документально. Станом на 24 березня фонд Порошенка мав частку у ТОВ ЦЄКК 510 тисяч 850 гривень. Це приблизно 18 тисяч євро. Якщо вірити словам Макара Пасенюка, виходить, що фонд Порошенка отримав акцій на 4 мільйони євро замість частки в українській товці вартістю 18 тисяч євро. Пан Пасенюк стверджує, що сума у 4 мільйони євро є історичною вартістю ТОВ ЦЄКК. Та продовжує наполягати, що гроші сплачені не були. Але не забуваймо, що у документі з кіпрського реєстру у рядку «Вид оплати» написано «готівка», а зовсім не «частка у статутному капіталі». Одразу після скандалу, спричиненого публікацією Панамського архіву, президент заявив про намір розпочати деофшоризацію українського бізнесу. Порошенко не хоче, щоб українські бізнесмени виводили гроші за кордон. І це справедливо. Тільки правила мають бути однакові для всіх. Бо хто слухатиметься президента, який сам має офшори та ще й в обхід законодавства виводить гроші за кордон? Нагадаю, що серед українських медіа «Слідство.Інфо» єдине має ексклюзивний доступ до документів так званого Панамського архіву. І в наших наступних випусках ми продовжимо розповідати про офшорні таємниці не тільки президента, а й інших впливових українських політиків. Отже, слідкуйте за слідством. В одному з попередніх випусків ми розповідали про чиновників, які прибирали до рук частину полігону Нацгвардії і звели собі там елітні будинки. Сьогодні ж для порівняння ми покажемо вам, в яких умовах живуть звичайні офіцери. І як в житло, призначене для військових, вселяються тилові бюрократи. Тетяна Іванченко з'ясувала, що таких службовців офіцери ненавидять не гірше ворога. Тому ми наполегливо закликаємо високе начальство з Міноборони переглянути це розслідування і вирішити нарешті проблеми військових. Я проживаю з 2011 року, а чоловік у мене проживає з 2008 року. Територія колишнього військового містечка 161 біля Броварів у Київській області. У ролі екскурсоводів діючі військові, які погодилися за умов повної конфіденційності показати журналістам своє житло. А що тут ви зберігаєте в ящику в цьому? Там у нас картопля, консервація. Спершу не віриться, і колишні офіцери з вислугою понад 20 років, і нинішні захисники вітчизни з родинами живуть у складах, навчальних класах, водокачках, насосних станціях та інших нежитлових приміщеннях. Убрали грибок, заклеїли гіпсокартоном і поклеїли обої. Обробили від грибка, тому що тут були ужасні стіни, чорні. Командири частин, щоб хоч якось вирішити вічне житлове питання, кілька років тому дозволили підопічним заселитися в будівлі, де можна сяк-так жити. Тут у нас кухня і душ спільний. Саму примітивну кухоньку придбали, щоб, саму дешевшу, щоб хоча б якось від людей у нас було чистенько і люди хоча б, щоб не лякались. Дивіться, дитина оддерла обоїну, ото такі стіни ще в хужому стані в нас тут були. Оце такий грибок. Тепер військових та їхні сім'ї з облагородженої власним коштом домівки виселяють. Такі приписи нам поприходили до свят, тобто до Пасхи. Такі подаруночки нам всім розіслали, хто проживає, мешкає на території військового містечка. Житло службове, будівлі казенні, тому дітей на плечі, торби в руки і з речами на вихід. Нам сказали, що звідси висить. Точка. А куди? Я ж сказав, точка. Доки одним вручають листи щастя на виселення, інші по сусідству саджають на землях Міноборони картоплю з полуницями і зводять будівлі. Це містечко 201, до столиці рукою подати. На території гуртожиток, які військові полагодили за свої гроші, і кілька будинків із свіженьким ремонтом. З цього боку в нас повністю розвалені приміщення, а тут повним ходом йде ремонт. Ось тут вікна стоять, видно, що їх якраз поміняли, нові поставили. Саме тут, за нашою інформацією, нещодавно відгуляла новосілля Наталія Гаврищук, керівник будинку управління номер 12 Київського квартирно-експлуатаційного управління або КЕУ. Саме того, яке відає будівлями, ремонтами і іншими речами, пов'язаними із житловими питаннями військовослужбовців. Доброго дня. Мене звати Тетяна Іванченко, я журналіст громадського телебачення. Можете? Пожалуйста, покиньте. Судячи з усього, нас не дуже раді бачити. Пані Наталію ми знайшли на колишньому робочому місці у будинку управління номер 4, яке вона очолювала до 2014 року. Питання просте. Як не військова людина отримала військове службове житло. Питання, будь ласка, не в робочому. Це стосується вашої роботи. Можете нам пояснити, яким чином ви отримали… Я працюю на Турмінівській 64. Та чого ви нас випихаєте? Чудово. Надання службового житла на сьогоднішній день – це сама непрозора схема, яка не є під достатнім контролем громадськості. Офіційно в Україні понад 44 тисячі безквартирних військових. Вони не без іронії називають себе воєнбомжами. Рядові та молодші офіцери зависли в листі очікування на 20, а то й більше років. Чого не скажеш про їхніх начальників. Якби ти не був командиром військової частини, чи начальником штабу, чи, я знаю, там прапорщиком, який, вибачте, колбасу і водку йому носить, то ти б ніколи не тримав ні підпис, ні печать. Стоїш в строю, стій собі далі з 93-го року і чекай, коли тобі житло будуть. До будинку управління номер 12. Це установа, яку очолює Наталія Анатоліївна. Добрий день, Наталія Анатоліївна. Добре, тепер ми в робочий час до вас прийшли. Є наказ міністра про те, що будь-яку інформацію має право надавати тільки з його дозволу. Ну супер. Весь будинок, який на Чкалова 25, він належить вам чи там проживає? Він належить Міністерству оборони, там проживає дві сім'ї. Згідно договору. Наталя Анатоліївна, ви от законно отримали житло? А ви як думаєте, я законно отримала житло чи ні? Ну, я вас питаю. Ні, то якщо ви задаєте такі питання, значить у вас є якась неправдива інформація, раз ви задаєте мені такі питання. Пані Гаврищук обіцяє скинути електронною поштою фотографії будинку до ремонту, які, звісно ж, не надсилає. Мабуть, тому, що її службове житло вже 3 роки як приватизоване, і половина оформлена на сина. Я приехал в военный городок в 1979 году и начинал жить вот именно вот в этом доме. Этот дом постройки еще довоєнний. 23 роки в армії і майже стільки ж у черзі на квартиру. Самі полківські мешканці демонструють житловий екстрим-атракціон. Ну, це ж страхіття. Хіба це в цьому під'їзді можна жити і ходити? Подивіться, який там балкон, то хіба можна на той балкон вийти? Тут теж виходить, що такі ноги трусяться на цьому балконі. Семиполковская сельская рада отказалась принимать этот дом, так как этот дом находится в аварийном состоянии. Будинок звели 80 років тому. Ось акт спеціальної комісії, який набирали ще на друкарській машинці в радянські часи. Жилой дом номер 2 1936 года постройки. В целях техники безопасности подлежит капитальному ремонту с последующим отселением квартиросъемщиков 19 сімей. Звісно ж, за цей час ані капітального ремонту, ані відселення. Где-то лет 10 тому назад приезжал сюда к нам начальник генерального штаба, и нашим военным пообещали, что вопрос жилищный решится. Навіть ділянку від будівництва розчистили, дерева спиляли. Но, как видите, пенечки у нас уже позаростали травой, а дома так і нету. У той час, як в Семиполках мріють про власний куток і хрестяться, щоб нікому на голову не впав балкон, начальник Київського квартирно-експлуатаційного управління полковник Євсігнєєв отримує ключі від чергового трикімнатного щастя. Більше 170 квадратних метрів ось у цьому елітному будинку, практично в центрі міста. Це 4-та квартира від держави для пана полковника. Для того, щоб отримати апартаменти побільше, він вписав документи своїх 3 дітей, дружину та її матір. Виходячи з цього документу, офіцер поклав око на новобудову ще у 2008 році, коли написав про доцільність виділення квартири для багатодітної родини. От тільки забув уточнити, що для своєї. По Полтаве у него 2 квартиры. Далее он по службе переходит в Киев и получает квартиру по улице Курской, двухкомнатную квартиру. Великий полтавський комбінатор отримує на родину 3-кімнатну квартиру. Розлучається, після чого дружина приватизовує житло. Далі полковник отримує ще одну 2-кімнатну квартиру. Цього разу на себе і матір, яка хворіє і потребує стороннього догляду. Щоправда, рівно до того дня, як пан В'ячеслав переїздить до Києва. Квартира, звісно, лишається за нею. Далі Євсігнєєв знову йде в РАХС з колишньою дружиною і отримує нове житло, але вже в Києві. Комісія закриває очі на те, що його колишня дружина та діти вже мають власне приватизоване житло в Полтаві. 29,8 квадратных метров ему показалось мало. И жилищная комиссия, которая обманула, как мы считаем, министра обороны, подала о том, что он нуждается в жилье. И господину Євсігнєєву предоставляется таким образом 173,8 квадратных метров. Ані зауваження контрольно-ревізійного департаменту, ані звернення військових до служби правопорядку ніхто не враховує. Если бы он был не начальником КЭО, он никогда бы не получил это жилье. У 2011-му В'ячеслав Євсігнєєв стає мешканцем просторої столичної елітки. Але й на цьому історія багатоквартирного полковника не закінчується. В 2012 году, 26 апреля, его взяли на взятки. 2 комнаты – это предмет вот этой всей истории с Евсигнеевым. Я сказал, что на эти комнаты претендую, помогите. Он ответил: есть шанс получить эти комнаты, написал на бумажке мне и в лицо показал $3000. То есть ваш вопрос реально может решиться, но вы должны быть готовы к этой сумме. Вот с этого история и началась. І не закінчилася до цього часу. У розпорядженні слідства інфо є відео, на якому, за словами Юрія Лісоганича, він передає першу $1000 для полковника Євсігнєєва через його підопічного. Попри зібрані докази, уже 3-й суддя розглядає цю справу 4-й рік. Чому так довго триває справа? Опять я прихожу к той мысли, что все его защищают, потому что все в свое время где-то что-то от него получили дополнительные блага. За цей час полковника не тільки не звільнили з лав Міноборони, а ще й перевели у вищу інстанцію. Був у столичному КЕУ, тепер у головному. От і виходить, що рядовим бараки, водокачки і навчальні класи, а начальникам будинки і елітні квартирні метри. Формула, яка стала вже неспростовною військовою аксіомою. Що ближче до годівниці, тим більші апетити і прикритіші тили. Герої наших розслідувань – корупціонери, які не гребують заробляти на важкохворих, солдатах і навіть дітях. Але Євгенія Моторевська викрила ще одну цинічну корупційну оборудку. В ній спритники за участю керівництва судової влади вирішили робити гроші на людях з особливими потребами. Точніше, прикриваючись ними. Докладніше про це в наступному розслідуванні. На сьогоднішній день не кожна людина з інвалідністю навіть може вийти зі свого будинку, тому що скрізь сходинки, скрізь якісь перепони, вузькі двері, відсутність ліфтів. Лікарні, поліклініки, владні будівлі, суди. В більшості випадків для них поза доступом. Про революцію в судовій системі, яка обіцяла розвернути Феміду обличчям до інвалідів, писали всі профільні видання. Організація інвалідів звернулася з пропозицією укласти спільну програму щодо сприяння інвалідам в доступі до правосуддя. Та «Слідство.Інфо» з'ясувало, що під ширмою соціального блага в українських судах реалізується банальний комерційний проєкт. І вигідний він не людям з обмеженими можливостями. Під виглядом допомоги людям з інвалідністю люди просто заробляють. У мене є, якби, численні приклади. Право на справедливий суд для людей з обмеженими можливостями. Програму з такою амбітною назвою Рада суддів схвалила ще минулого літа. Лобіювала запровадження проєкту громадська організація «Правозахисна спілка інвалідів». На перший погляд, усе чинно та благородно. З огляду на те, що самі інваліди цим зацікавились, і хто, як не вони, найкраще знають, що їм потрібно. Про те, що насправді було потрібно громадським активістам, трохи згодом. Наталю Крук колеги і клієнти жартома називають «адвокат, яку носять на руках». Адже в Україні потрапити до приміщень судів, якщо ти прикутий до візка, практично неможливо. Столиця України і лише один обладнаний суд, архітектурно доступний для людей з інвалідністю. Відсутність пандусів, непрацюючі ліфти, завузькі рамки контролю – реалії багатьох судових установ України. Та ключовим напрямом соціальної програми, яка мала допомогти інвалідам в судах, визначили встановлення платіжно-інформаційних терміналів. Перше, що здалося дивним, за реалізацію проєкту вартістю під 50 мільйонів гривень взялася некомерційна організація – «Правозахисна спілка інвалідів». На сьогоднішній день завдання наших партнерів – встановити майже всю Україну. Вся Україна – це майже 800 судових установ різних інстанцій і юрисдикцій. Ось як яскраво описуються всі блага від терміналів. Людина на візку оплачує на місці судовий збір, отримує квитанцію, несе її в канцелярію установи. Хіба не перемога? Була б, якби не одне «але». В Україні інваліди першої та другої груп від цього самого судового збору взагалі звільнені. А далі – більше. Дивотермінали для людей з обмеженими можливостями можна побачити вже на власні очі у 5 судових установах Києва. Я розвертаюся, біля мене стоїть платіжний термінал, де написано, що він встановлений за сприяння правозахисної спілки інвалідів. Коли розвертаюся, намагаюся дістати до сенсорного монітора, висота не дозволяє. І це при тому, що в мене не активний візок. Активні візочки ще нижчі. Наразі апарати працюють в тестовому режимі, сплатити тут можна лише судовий збір. У звичайному режимі будуть ще й функції класичного терміналу. Оплата комуналки, поповнення мобільного, банківські операції, купівля квитків. «Слідство.Інфо» влаштовує експеримент. Разом з громадською активісткою Юлією Ресенчук їдемо інспектувати нововведення. Перше випробування – дістатися до терміналу. Я просто не знаю, чи я не можу його підняти просто, він заблокований. Юлія прискіпливо оглядає термінал. Вердикт. Дуже незручно. Картинку не бачу, бачу лише літери. Якщо трошки нижче, то нічого не бачу. Апарат жодним чином не адаптований для людей з інвалідністю. Ані візочників, ані тих, хто має вади зору. Для людей, які погано бачать або взагалі не бачать, він обов'язково мають бути шрифт Брайля. Активні якісь мають бути речі. Тут нічого такого немає. Чому? Це як мінімум нелогічно. Та насправді логіка в цьому є – комерційна. «Слідство.Інфо» з власних джерел отримало типовий договір, який громадська організація укладає з територіальними підрозділами Державної судової адміністрації. Розміщуються термінали в приміщеннях судів за цією угодою безоплатно. Мовляв, проект-то соціальний. Голова правозахисної спілки інвалідів Олександр Вознюк каже, що є кілька договорів – із безоплатним розміщенням і зі сплатою оренди. Мовляв, власники приміщень самі вирішують, на яких умовах співпрацювати. Чи оплачуєте орендну плату? 15 квітня чи 16-го ми лише їх запустили. Тому подивитися динаміку, яким чином використовуються ці 4 термінали, ми ще не можемо сказати. І в програмі, і в договорах на виконання програми фігурує виключно правозахисна спілка інвалідів. Саме вона має розміщувати і обслуговувати термінали. Звідки у некомерційної організації кошти на такий проект? Виявляється, за спілкою інвалідів стоять конкретні приватні структури. Інвестувала в проект компанія, яка виробляє апарати. А платіжні операції уже працюючих терміналів проходять через банк «Михайлівський», який ЗМІ наполегливо пов'язують з оточенням Януковича. Якщо це якийсь комерційний проєкт і він незаконний, і ми встановимо, що це незаконне, будуть відповідне реагування. Поки що таких даних немає. А тепер про зиск комерційних структур від цього проєкту і втрати держави. Той, хто розміщує один термінал, скажімо, в Київському підземному переході, щомісяця сплачує за нього щонайменше 5 тисяч гривень. У супермаркетах чи торговельних центрах плата може сягати кількох десятків тисяч гривень на місяць. А тепер уявіть, який це успіх безкоштовно розмістити майже 800 терміналів по всій країні. І все це під виглядом соціальної програми в судових установах, де завжди повно людей. У Державній судовій адміністрації, яка укладає договори на розміщення терміналів та опікується виконанням соціальної програми, від інтерв'ю відмовилися. Мовляв, очільник установи у відпустці, а без нього ніяк. Уже після нашого звернення в державні установи голова громадської організації інвалідів Олександр Вознюк повідомив, що встановлені термінали будуть демонтовані, а на їхньому місці з'являться нові, все ж адаптовані для інвалідів. Ми сьогодні запустили лінію, спеціальну лінію для виробництва терміналів, де для осіб з вадами слуху, з вадами зору буде спеціально розроблений інтерфейс, буде спеціально додатковий монітор, якщо це особа з коляскою. Запам'ятайте ці слова для осіб з вадами зору і слуху. Під виглядом клієнтів ми звернулися до компанії-виробника терміналів та спитали, чи можна замовити спеціальні термінали для інвалідів. Терминал, единственное, что тачскриновский монитор, который управляет. Там шрифт Брайля или что-то есть такое? Нет, там для слепых ничего. Мы работаем над этим, но пока еще это будет позже. Голова ж Ради суддів, органу, який погоджував програму «Право на справедливий суд людей з обмеженими можливостями», радить не поспішати з висновками та дати громадським активістам час. Якщо вони зроблять, як потрібно зробити, як би воно було на користь інвалідам, це гарно. Якщо вони не зроблять і не продемонструють, ми завершимо цю програму, звернемо її, на тому закінчиться. У громадської організації та її партнерів відповідно до програми час є. Адаптовані термінали мають бути встановлені в усіх судах України до грудня цього року. Часу немає тільки у людей з інвалідністю, які хочуть повноцінно жити вже зараз. А їхня держава на пару з кмітливими підприємцями підклала їм чергову свиню. Ви дивились «Слідство.Інфо». Цікаві та резонансні розслідування вже за тиждень. Мене звати Дмитро Гнап. Не перемикайтесь.